Добрий ранок, ми запакувалися і виїжджаємо. Мінерали там, та, от норма, наприклад, калію, чи норма магнію, чи норма кальцію, чи цинку, мікро-макронутрієнти, ото все, вони то все знають, чи то ні? Чи то як взагалі то все відбувається? Ось, ми щойно скупилися, поступово, я не маю часу сьогодні навіть сходити, ні додому з'їздити. Я зараз так просто не візьму і не згадаю тобі добову рекомендацію, наприклад, катехінів. Чали зміщення в жінок, там рости в гусики, та, або десь по тілу волосся. Ну що, Ангеліночка, будемо їхати? Так. Добрий ранок, ми запакувалися і виїжджаємо. Фу! Бажаю тобі кожного дня прокидатися в запитанні. А що я можу побачити сьогодні класного? Що я можу зробити сьогодні класного? Для себе, для світу, як я можу стати кращою версією себе, як я можу стати тою людиною, яка буде надихати в першу чергу самого себе, саму себе. Тобто, якщо ти себе надихаєш, значить ти в правильному напрямку. Бам! Потато! Так, ми сьогодні скупилися! Купили дуже багато фруктів, що не є добре, але не є погано. Завжди вибирайте між добрим і поганим то, що трішки краще, ось так. Вау, що ти робиш? Що це таке? А, це водичка. А, я весь мокрий. Ось, ми щойно скупилися, поступово, я не маю часу сьогодні навіть сходити ні додому з'їздити, поснідати, пообідати і повечеряти. То взяли тут трішки таких продуктів, з яких зробимо мікс. Мікс, в якому маємо отримати насолоду, певних нутрієнтів. Відповідно, вечором треба буде добити нутрієнти. Але якщо я їх не доб'ю, то я буду в мінусових діапазонах останні два дня. Відповідно, раціональне харчування я буду сам порушувати. Чи в тому є раціональність? Ні, не в тому. Ось таким чином зараз будемо старатися поєднати процес праці, поєднати процес комунікації, налагодження бізнесу, ну і підтримка організму, тому що твоєму організму просто по барабану, що ти там за бізнесмен, чи що ти там за людина, яка комунікує зі всіма підряд. Йому треба поновлювати нутрієнти. Якщо їх не буде, він буде виходити з гомеостазу в еластаз і знову гомеостаз. Просто коли ти вийдеш в гомеостаз з дефіцитами, тоді ти будеш мати багато відхилень. І перше це може проявлятися в енергії. Завжди про це пам'ятай. Угу, хто добре біг, хто добре біг? Хто... Вау! Тато, кілька купляє, купи на дій. Ну. Доброго здоров'ячка! Сьогодні я тобі буду признаватися у правді, та? Я оголю тобі
те, що не оголить тобі жоден дієтолог та лікар. На моїх консультаціях знаходиться дуже велика кількість лікарів, які насправді чують мене, розуміють те, що я говорю, частково або повністю, але вони не володіють інформацією, яку вони вчили або завчали, коли проходили навчання на медика. Ну, наприклад, навчання, яке вони проходили, це база. Це базове навчання, яке потребує знати от для екзамену кожен медик. Але ніхто тобі з них не скаже, що вони зараз не володіють тими знаннями, бо вони завчали це. Вони можуть прописати тобі пігулки, вони можуть прописати тобі медикаменти, гормони, уколи. Згідно норм, згідно правил, це прекрасно. Тут до них жодних питань немає. Один з нюансів, який може виникнути насправді при комунікації з дієтологом, лікарем чи з медиком, це те, що вони мають систему. І ця система, як правило, є збережена у базі даних. У базі даних, наприклад, у іспанців, коли до них приходиш, в них є норма. Коли ти вводиш, наприклад, в програму цукор там 120, їм вибиває прописати метформін і формується рецепт на прописання метформіну, наприклад. Так? Ось. Таким чином, ми з тобою можемо зробити висновок. А ж дієтологи, вони ж знають оті всі мінерали, там, та, от норма, наприклад, калію, чи норма магнію, чи норма кальцію, чи цинку, мікро-макронутрієнти, ото все. Вони то все знають, чи то ні? Чи то як взагалі то все відбувається? Ні. Насправді, я як дієтолог постійно вивчаю, додивляюсь, оскільки норми спочатку все-таки міняються. Та? Ми маємо признатись з тобою і сказати собі, що норми – це не стала одиниця. Норми змінюються. І кожні там, 5 років йде розгляд. Наприклад, тим самим ВОЗом, та, Всесвітньою організацією здоров'я, розгляд мінералів та нутрієнтів. Ну, якщо б цього не було, наш там, калій не збільшився з 0,75 за останні 10 років до 1,5, там, магній би не збільшився до 1,25. Тобто грами, я говорю зараз про грами. Прикинь, от реально, норми змінюються, роки проходять, і постійне удосконалення лікаря, медика, чи дієтолога, чи нутриціолога потребує значних зусиль, потребує значних затрат. Це фінансово затратно для держави, наприклад, так? Якщо там медик. Якщо ти дієтолог, нутриціолог, в тобі не так сильно зацікавлені держава чи інші держорганізації, тому що, в принципі, вони отримують свій податок там з медичних препаратів, які продають людям. Є держави, яким взагалі не вигідно, тобто їм вигідніше проінвестувати в дієтологів і нутриціологів, вивчити їх до нових норм, щоб менше людей хворіло і менше, наприклад, продавалося якогось препарату, бо вони ще дають знижку, та? От до них вноситься Іспанія. Але все рівно запам'ятати всі норми важко. А тепер сфокусуйся на дуже важливому. Якщо всі норми важко зафіксувати, а норми зміщуються в залежності від стану людини, так само, як дозування певних препаратів зміщується від стану людини, то про що ми можемо зараз з тобою говорити? Про який баланс, чи то не баланс по нутрієнтах? Про що йде мова? А мова йде зараз про просте. Мова йде про те, що, наприклад, тіло з лімфатичними набряками потрібно більше калію, чим тіло в тому самому зрості, тої самої статі, тої самої активності, тілобудови, наприклад, ваги навіть може бути, індексу маси тіла. Може бути не потрібно стільки калію, скільки людині, якої лімфатичні набряки проблем. Добре, ну виявили ми це, та? Ну, нехай медик це вивчив, або дієтолог, нутриціолог. Зайнялися системою, а виявляється, в людини збита подача засвоєння мінералів. І засвоєння магнію, калію приходить зі збоєм, а надлишки калію-магнію викликають мігрені. Що тоді робити?
А тоді питання виникає. Тоді вже починає давати таблетки для того, щоб уникати мігрені. Але це теж не вихід, тому що людина з одних пігулок переходить на інші або збільшує дозування двох. І виходить таке замкнуте коло, коли ти слухаєш всіх підряд, ти виходиш в режим жертви. Непомітно. Непомітно, насправді, це так відбувається, знаєш, дуже казково. Загадково і казково, і дуже непомітно. Ти входиш в режим жертви. Тому що, якби, і вони би мали знати, і вони би мали це робити, і вони би мали це активовувати. Ти, в принципі, цього не повинен знати, робити і активовувати. Але все ж таки, так як ти людина, яка займається собою, якщо ти зараз дивишся мій влог, ну, ти одна з тих людей. І це важливо зрозуміти. Тобі треба віддати честь, тому що насправді це важливий період в твоєму житті, трансформації. Що би я зробив, якби до мене прийшла така людина, по індексу вона має схожі результати, по вазі, зросту, там, статі, в неї мігрені, і вона не може споживати таку кількість. В першу чергу ми б з нею змістили кількість споживання калію та магнію з трішки зрушеною клітковиною, щоб уникнути яскравого сильного засвоєння. Це перше чого, що би я зробив з такою людиною, ми б почали готувати, трішки випікати в духовці, та овочі, наприклад. І так само на пару готувати їх. По-друге, я би зменшив кількість м'ясних продуктів, щоб уникнути гниєння білків, оскільки в нас засвоєння буде швидше овочевих мас, тобто п'юрешок і тому подібне. Формації можуть бути різні, м'які овочі, так. Зменшити кількість білків, саме які можуть формувати токсичні з'єднання. І це важливо, зменшити їх. Наступне, що би я зробив, це долучив більше жиру, а саме корисного, неокислених горіхів, наприклад, не гірких, там, грецького горіху чи кедрового горіху, або бразильського, хто проживає в інших країнах, де доступний цей горіх. Там є дуже велика кількість корисних омег, корисних жирів для нас. Відповідно, це би збалансувало трішки перистальтику кишківника, привело би її в норму, не завищувало би апетит, не збивало би глікемічний інсуліновий індекс продуктів, і плюс я би долучив туди трішки висівку, такі страви, які людина буде їсти, приготовлені. Долучити трішки висівок для того, щоб, ну, житні, наприклад, або вівсяні, долучити туди, для того, щоб збалансувати, знову ж таки, якісну перистальтику кишківника. Бо друге, це проблема, яка виникає в людей. Саме друга проблема, яка виникає в людей, це от підшлункова збита. І там на фоні приготування овочів збільшується доступність глюкози. Всі ми знаємо, що таке флавоноїди, всі ми знаємо, що таке глікозид, всі ми знаємо, що він складається. Половина цукор, половина не цукор, а глікон, скажімо так. Ось, і коли ти нагріваєш продукт або щось готуєш, особливо овочі або фрукти, ягоди, ти отримуєш концентрат швидкодоступних вуглеводів, які перешкоджають твоєму організму якісно засвоювати поживні речовини, але якісно засвоїш, так, цукри. Ти піднімаєш свій цукор. Твоя підшлункова піднімає тобі збій гормонів інсуліну та глюкагону. А це насправді потребує великих зусиль. Бо якщо ти зараз не зрозумієш цього, наприклад, в тебе там нічні прокидання о 4-й ранку, або ти страждаєш великою кількістю висипань по тілу, в тебе спрага часто виникає, сухі лікті, наприклад, у тебе, так? Або п'яти сухі швидко стають. Там може бути дисбаланс жиру через ожиріння печінки, гепатоцитне ожиріння. А може бути через те, що завищений цукор, тобто також недостатня кількість жирів корисних, недостатня кількість мінералів, які можуть тобі допомогти. Ось тоді виникають якраз ось ці всі коливання. Тому така людина в першу чергу потребує допомоги. Допомоги всіх напрямків. І те, що знають лікарі, те, що знаєш ти, те, що знаю я, в нас є ліміти в нашій професії.
І ми не можемо пам'ятати. Наприклад, я зараз так просто не візьму і не згадаю тобі добову рекомендацію, наприклад, катехінів. От не пам'ятаю. Я, коли роблю програми, я мушу це подивитися. Подивитися норми Європейського Союзу, норми української, норми американські. Я це все мушу проаналізувати. І я з тобою чесний. Я це все розумію, що не поміститься в мене в голові, якби я не хотів собі це там запрограмувати. Навіть якщо воно поміститься, будуть зміни. Треба постійно бути в потоці, постійно аналізувати. Треба розуміти, на основі чого будується дослідження, чому йде зміщення. Це все треба дуже чітко розбирати. Тому сьогодні я хотів з тобою розібрати цю ілюзію. Цю ілюзію, яка в кожного з нас десь підсвідомо закрадалась, та, чи справді там дієтологи, нутриціологи знають це все. Вони можуть завчити форми, вони можуть завчити багато мінералів, нутрієнтів, мікро-макрограми, але це не приведе до результату, якщо ця людина не буде враховувати твої показники, а саме засвоєння. Тому так багато марафонів, дієтичних проблем у здоровому, такому наповненому тілі та духом, худощавому, прекрасному тілі в людини виникає така от кількість великих проблем. На це все треба звертати увагу, треба довіряти собі. Перед тим, як ти до якогось дієтолога чи тренера, завжди себе запитуй. А я запитав цю людину, як вона буде прораховувати мені грамаж? Бо коли до мене приходять на консультацію, список запитань деколи людей лякає. Я деколи кажу, ви знаєте, ви можете мене зупинити, запитання дуже приватні. Вони дуже кусючі, я не можу вам сказати. Я не можу вам сказати, що ці запитання прості. Не можу вам сказати, що в мене не буде там жодної реакції на якісь там відповіді. Та? Ну, наприклад, як ви ходите в туалет, сексуальне життя. І поїхали. Розумієте? Тобто всі запитання, вони дають, доносять велику кількість інформації. Там навіть якщо в людини є поганий гормон якийсь, і вона приходить зразу з тою проблемою, ми там обговорюємо ріст бороди, якщо це чоловік, та? Чи є якийсь волосний покрив, який в даному випадку стимульований нещодавно, що там почало зміщення в жінок, там рости вусики, та? Або десь по тілу волосся, якісь плями по тілу, можливо, якісь цяточки червоні почали формуватись, та? Чи якісь вірусні захворювання, кандида виникає, не виникає, тобто Хелікобактер пілорі в шлунку була виявлена, не була виявлена. Приймали протектори, не приймали протектори. Розумієш, кожна людина – це цілий світ. І якщо ти себе любиш і поважаєш, ти будеш відноситись до цього дуже педантично. Саме тому я сьогодні хотів тобі відкрити таке маленьке признання, тобто визнання того, що всі ми люди, і ми не можемо запам'ятати все на 1000%. Я погоджуюсь, що роботизація, комп'ютери, інформатика – приносить нам спрощення систем. І це працює. Дякую всім, хто працює в сфері допомоги та підтримки населенню планети Земля. Якщо мене дивляться дієтологи або нутриціологи, з якими ми вже давно комунікуємо, я знаю, що є декілька людей, які дивляться мій YouTube-влог, ви напишіть вашу думку, от, де б ви не були, можливо, ви соромитесь, пишіть в приват. Треба обговорювати, треба бути чесними стосовно цього. От, бо там є правда. Там є присмак правди. Класний присмак правди. Вперед! І гарного тобі продуктивного часу доби!